Чому насправді «Нафтогаз» хоче залишитися боржником та якими насправді мають бути державні видатки на субсидію наступному році? Давайте обговоримо з нашим гостем Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних стратегій. Дякую, пане Юрію, що прийшли. Добрий вечір. Добрий вечір. От ви вважаєте правильно цю стратегію «Нафтогазу» по залученню нових боргів? Ні, вона не обґрунтована, тому що компанія дійсно є прибуткова. Більше того, частину субсидій це тягне на собі держава, це 64 мільярди гривень. І більше того, такі єврооблігації випускаються дійсно в двох випадках. Це щоб закрити попередні кредити. «Нафтогаз» сьогодні має достатньо доходу в обороті і прибутку, щоб закривати ці кредити попередні своїх коштів. І плюс, якщо є інвестиційні проекти за кордоном в основному, або всередині країни. Таких проєктів сьогодні «Нафтогаз» не має. Він не збільшує видобуток газу, не укладає ніяких угод, він не розвиває проєкт у Єгипті, це в нього єдиний проєкт по видобутку нафти. Тобто, фактично, ці кошти будуть скеровані на те, щоб, знову ж таки, спробувати закупити обладнання, техніку для того, щоб нібито збільшувати видобуток газу в Україні. Це ми вже почули офіційне підтвердження, там 980 мільйонів доларів вони планують на це потратити. Але водночас треба розуміти, що ці кошти просто будуть взяті за кордоном в одному місці і відразу їх передадуть іншим компаніям за кордон. Тобто це свого роду схема. Це тут пахне непрофесіоналізмом чи корупцією? Це корупція. Відверто. Я би назвав це корупцією, тому що це не буде тендер проведений. Вони закуплять того, кого вважатимуть за потрібне. І ціна також буде визначена ними окремо. Ну, зрозуміло. Добре. Після рішення про нову ціну на газ для людей з'явилися коментарі, що у нас будуть накопичуватися борги по несплаті за комунальні тарифи. Як ви вважаєте, дійсно тепер можлива ця криза неплатежів? Так, вона і зараз є ця криза неплатежів. Не всі люди навіть субсидіями справляються з високою ціною на газ і на тепло. Сьогодні заборгованість... Це ще вже за попередніми тарифами. За попередніми, так. 40 мільярдів гривень сьогодні заборгованість. З них 33 мільярди, тобто майже левова частина, це газ і тепло. За попередніми даними Мінрегіонбуду, при ціні 8,550 гривень, жинова ціна на газ, у квітні місяці, в травні 2019 року, заборгованість житлово-комунальних послуг зросте до 65 мільярдів гривень. З них майже там 58 мільярдів гривень, вдвічі практично, це буде газ і тепло. При ціні ж, яку пропонують ринкову, сьогодні називають, це от, сьогодні ми чуємо 12, наскільки я знаю, домовленість з МВФ була 14,5 тисяч гривень, це реальна ринкова ціна, яку називають, хоча вона не має ніякого відношення до ситуації в Україні, економічної ціни на газ. Тоді заборгованість за житлово-комунальні послуги мала би зрости, і зросте реально приблизно десь до 115 мільярдів гривень. Я, до речі, і хотів вас питати, скільки людей зможе платити, якщо ми дійсно дійдемо до цієї імпортного паритету, да, якого від нас вимагає МВФ. Зараз більша складна ситуація те, що в цей опалювальний сезон багато людей не отримують субсидії, тому що формально зросли пенсії, зарплати, реально зросли, але підросли ціни на всі інші продукти, товари, послуги, там, бензин, проїзд, транспорт. І люди будуть туди витрачати кошти, а за комунальні послуги будуть, власне, боргувати, те, що ми говорили. Добре, що тоді потрібно робити з видатками на субсидію? Ось ми бачимо, що урядовці запланували 55 мільярдів, президент уже сказав, що потрібно цю суму збільшувати. А наскільки, от мене питання, її потрібно збільшувати, щоб у нас населення не страждало? Це нереальна цифра, в 2019 році 55 мільярдів гривень субсидій. Це дуже мало. На цей рік, так, на цей рік 71 мільярд гривень заплановано, і вже ціна і десь сума субсидій все одно вийде в районі 85 мільярдів гривень. Ми вже за перше півріччя використали 52 мільярди гривень субсидій. Тобто вже основну частину. А в наступному році приблизно при ціні 8,5 тисяч гривень буде, загальний рівень субсидій буде становити в районі 90 мільярдів гривень. І то це мінімальний. Тобто це ваша порада і урядовцям, і депутатам, які суми потрібно закладати? В ручному режимі потім будуть доповнювати. Ми побачили це в минулому році також, як додатково виділяли. Ми бачимо в цьому році, як в ручному режимі не доповнюють і взагалі не переглядають бюджет. Це, до речі, велика проблема. Це не можна сподіватися. Теплокомуненерго, облгазів, обленерго, водоканалів, тому що вони не отримують ці гроші вчасно, відповідно, не можуть навіть банально платити зарплату, закуповувати обладнання, там, ремонтувати щось. Звідки потім аварії різні, що дивуватися? Дякую вам за цю розмову. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, відповідав на мої питання.